Всім привіт! З вами на зв'язку Поліна Бабій. І сьогодні ми разом збираємося на прослуховування нацвідбору на дитяче Євробачення. Ну що, поїхали! Good morning, Київ! Завжди мій ранок починається з мого улюбленого м'ятного чаю. А далі за розкладом – розпівка. Починаємо з прав на дихання і поступово розігріваємо голос. А також не забуваємо про масаж лиця. Він може виглядати смішно, але дуже допомагає розігріти м'язи. Прийшов час вже збиратися і їхати, здійснювати свою мрію. Приїхали ми на дуже круту локацію. І почалося хвилювання. Тому побажайте мені успіху і дякую, що були зі мною. Па-па, ваша Полінка!